назвуть відбудовником проломів, відновником доріг, щоб були заселені. Коли ти в суботу стримаєш свою ногу, щоб у мій день святий твоїх справ не чинити, була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Мар'ян Вовк. Мар'ян. Нехай приступлять ті, які мають бути встановлені аколітами. Володимир Данилюк. Ось я. Петро Демі. Ось я. Іван Костецький. Роберто Подольський. Ось я. Ігор Бабі. Ось я. Дорогі семінаристи, сестри, дорогі наші кандидати до лекторату, Роман, Мар'ян, наші кандидати до аколітату, Володя, Петро, Роберто, Іване, Ігоре. Це, що сьогодні відбувається тут, може в таких скромних і досить тривожних умовах, є неймовірно важливе. Попробуємо це зрозуміти через призму сьогоднішнього Євангелія від Луки. Чому це так хочу підкреслити? Тому що, дорогі брати, для нас важливо сьогодні зрозуміти, що все, що відбувається в нашому житті, все, що відбувається в світі, ми можемо зрозуміти правильно тільки і виключно через Слово Боже і через перебування перед Ісусом в Євхаристії. Іншої дороги немає. Всі різні інші способи міркування, роз'яснення, це все може завжди нас завести в якусь дорогу, яка не є дорогою Божою. Тому і тут є дуже важливо, щоб зрозуміти, що Бог нам хоче сказати і до якого служіння Він вас сьогодні кличе. Перша частина Євангелія, яке ми чуємо, вона скерована є до Мар'яна і Романа. Бо ви вже є лекторами, то ви вже це прекрасно знаєте, надію в своєму серці носите. Отже, Ісус проходить і бачить митника на ім'я Левій, який, якщо дослідно перекласти «Леві» на нашу сучасну мову, українську, це би звучало, що «винний». І ми всі, які народилися в бувшому Радянському Союзі, маємо трошечки таке почуття вини. Часом навіть до кінця не розуміємо, якої вини, за що. Але десь там воно в нас, глибоко в серці, досить міцно є присутнє. Але я би хотів підкреслити насамперед, тут, дивлячись на ім'я Леві, тому я називаю вас всіх по імені, щоб зрозуміти, що ніхто з нас не є цього достойний. Ми не є достойними, ми не є гідними того, щоб Бог нам довіряв аж таке служіння. Щоб Бог нас чинив знарядням свого слова. Ніхто не є достойний. Ані Мар'ян, ані Роман. Ми є просто звичайними, слабкими, грішними людьми. Але Бог, власне, таке знаряддя таких нас вибирає. І що відбувається? Коли Ісус побачив, так як сьогодні дивиться на Мар'яна і на Романа, Він сидів в митниці. І кожен з нас, власне, внаслідок гріха,
внаслідок такого життя цим світом, а не Словом Божим, Божою благодаттю, дуже часто закривається в своїй митниці, в своїй коморі. І ми всі маємо цю склонність закриватися насамперед на Слово Боже. Зверніть увагу в практичному житті. Ми легко слухаємо різних новин, легко слухаємо різне спілкування між собою, правдиве, неправдиве, навіть до кінця не провіряємо. Набагато важче нам зосередитись над Словом Божим. Боже, джерело світла та доброти, ти послав свого єдиного Сина, Слово життя, щоб об'явити людям таємницю своєї любові. Благослови цих наших братів, вибраних до служіння вектора, вчини, що не стану роздумівши над Твоїм Словом у мирних сформованнях і вірно переказуємо його своїм братам і сестрам через Христа, Господа нашого. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Найласкавіший Боже, ти через Слово Єдиного Сина довірив своїй церкві і життя. Благослови наших братів, вибраних до служіння Христом, чини, що жертвом звершуючи служіння Христом. Прийми начиня з хлібом для звершення хвари. Прийняли послухи аколіти і лектора, щоб вони ревно, побожно виконували довірені їм обов'язки. Тебе просимо. Істинно святий ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він чиніть це на мій спомин. Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Надіємось, що маючи такий запис,
зможемо, не зважаючи на наслідки цього світу, на проблеми, які є в нашій державі, на труднощі, які виникають, на змінені дорозі до тих.